Тим часом Миколаївська Могилянка відсвяткувала 20 років від дня створення. Розпочинав свою історію вуз як філія Києво-Могилянської академії, а з 2000-х років уже як самостійний навчальний заклад. День народження святкували 17 січня. На прес-конференції з нагоди свята ректор вишу не тільки згадав історію закладу, але й поділився планами на майбутнє та поскаржився на наболіле. Указ про створення в Миколаєві філії Києво-Могилянської академії прийняли 17 січня 1996 року. Відтоді цей день вважається днем народження вузу. У 2002-му заклад стає самостійним Миколаївським державним гуманітарним університетом імені Петра Могили. А вже з 2008-го реорганізується у класичний виш та отримує нову назву – Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Незмінний ректор вузу Леонід Клименко згадує, розпочинали усе з кількох письмових столів та факсу. Ректор Київської Могилянки додає, із небувалого ентузіазму засновників вишу. Цей університет починався з інтелекту двох потужних людей, і тому він відбувся. Прийшли до мене в Києві Леонід Павлович Клименко, Олександр Павлович Міщанінов. І коли я побачив їхнє бажання, вони теж казали, у нас нічого немає, ну як так немає? Є вони, і тому це стало можливим. Нині ЧДУ займає перше місце серед вишів Миколаївщини та 42-ге у рейтингу вузів України. Цьогоріч йому виповнилося 20 років. На прес-конференції, зібраній із цього приводу, ректор поділився не тільки планами на майбутнє, але й наболілими проблемами. Зокрема, щодо здирництва із боку місцевих депутатів. Корпуси вузу перебувають у державній та комунальній власності, тож вуз має платити за них оренду, не дивлячись на кошти, які вкладені у реконструкцію. Деякі депутати, за словами пана Клименка, вирішили таким чином поповнити місцевий бюджет. Формально вони комусь належали. От третій корпус – це колишній дитячий садок. Він був закритий, кинутий, нами реконструйований. Одинадцятий корпус – теж був спалений гуртожиток, нам його віддали. Водна станція, яка сьогодні є, теж була гаражі, знаєте нашу водну станцію, гаражі там, де і вбивства були, і наркомани, і так далі, це були руїни. Ми зробили там навчальні корпуси. І от деякі депутати, дуже шановані, вони не бачать інших надходжень в бюджет, як драти гроші зі студентів. І вони зробили так, прийняли таке рішення, щоб встановити орендну плату за користування комунальним майном в розмірі 5% від балансової вартості. Ні, не 5%, 20%. 20% від балансової вартості. Ми збудували 11-й корпус, 3-й корпус, водну станцію. Якщо 11-й корпус сьогодні там коштує 25 мільйонів, порахуйте, скільки 20%. Це 5 мільйонів в рік ми повинні заплатити міській раді за те, що ми з вами збудували за власні кошти. Ми не збираємося такі гроші платити, тому що це може бути соціальний вибух, тому що ми цей корпус будували. Його вартість до нашої реконструкції складала 112 тисяч. А ми за те, що нам дали 112 тисяч, повинні заплатити 5 мільйонів в рік. Як ви думаєте, це нормально? Ще одне питання про плани поєднати два миколаївські виші – Чорноморський університет та університет імені Василя Сухомлинського. Леонід Клименко також відкинув. Каже, вузи занадто різняться, аби єднати їх в один. Ми начебто невеликий університет, але я сказав, що у нас рад по захисту дисертацій стільки, скільки у трьох інших університетів разом взяти. Нам університет Сухомлинського не потрібен, у них своя специфіка. У нас своя організація навчального процесу. Серед приємного зауважив, що на майбутнє виш має амбітні плани – насамперед запровадити вивчення лікувальної справи. На півдні вузів, що готують кваліфікований медперсонал, обмаль. Тож відкриття медичного факультету на базі Миколаївської Могилянки дасть змогу і місцевим абітурієнтам, і випускникам сусідніх областей здобути бажану професію, а в регіоні послабити проблему із лікарями. Формально ми створили вже інститут, медичний інститут, в якому є сьогодні три спеціальності – це медичні прилади і системи, здоров'я людини і психологія. Але головної спеціальності лікувальна справа поки що немає. Тут ми очікуємо підтримку від міської обласної влади,
тому що нам необхідно збудувати свою клініку університетську, необхідний ще один навчальний корпус для підготовки лікарів, потрібні ще гуртожитки. Наостанок ректор зауважив і про те, що вуз практично вирішив питання із отриманням статусу національного, але чекає візиту президента, аби той особисто оголосив про це. Однак попросив новину не афішувати, аби не наврочити. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».